Серед новорічні дні – час, коли нестримно душа прагне робити і великі глобальні добрі вчинки, і маленькі приємні сюрпризи. Вирішив не опиратися такому прагненню народний депутат України Володимир Арешонков і вирушив особисто вітати з прийдешніми святами зовсім юних і дорослих коростенців. В дитячому садку номер 10 потрапив просто на новорічний ранок. Разом з батьками малечі широкою посмішкою спостерігав за розвитком новорічного свята. Вислуховує вірші, сам вітав усіх присутніх. Дітки молодці, дуже красиво підготувались, дуже гарно виглядаєте. Безперечно, зараз такий період, що ми в такому піднесеному всі настрої, тому що зимові свята – це, як правило, очікування щось нового, можливо, більш світлого, більш щасливого. Тому я, дорогі батьки, хочу вам усім побажати. Нехай Новий рік буде для вас всіх щасливим. Нехай нарешті ті наші сподівання і очікування, вони збудуться. Я маю на увазі в першу чергу мир, спокій, стабільність в державі, впевненість в завтрашньому дні, щоб у нас у кожного була, ну і безперечно здоров'я, добробуту, достатку в кожну родину. Особисто вручив подарунки гуртківцям територіального центру надання соціальних послуг міста Коростеня. До солодощів додав побажання і обіцянку продовжити співпрацю і в наступному році. Одразу отримав замовлення на допомогу. Депутата просили відремонтувати бігову доріжку. Ну, нелегка ваша праця, також ми розуміємо, що у вас і часу не завжди вистачає на всіх, але ви стараєтесь всіх окупити своєю увагою і подарунками. Дякуємо вам, велике дякую. І ну, для нас, для дітей, для територіального центру, взагалі для всіх людей. От. Ну, ще маленьке проханнячко було б, що якщо у вас буде така можливість, то бігова дорожка хотілося б, що якщо буде якась маленька така можливість. Володимир Арешонков випробував доріжку і впевнився – зрушити з місця її вимагає надзусиль. Пообіцяв вирішити питання ремонту найближчим часом. А поки побажав присутнім гарного святкового настрою і усіляких гараздів. Цього дня у планах нардепа були відвідані ще кількох закладів дошкільної і шкільної освіти та соціальних установ.